Президент сподівається, що Верховна Рада прийме антикорупційні закони наступного тижня, а також створить антикорупційне бюро. Про це у Твіттері повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цегулко. Нагадаємо, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов підписав розпорядження про скликання позачергового засідання парламенту на 7 жовтня. Очікується, що на засіданні розглянуть 5 антикорупційних законопроєктів. Зокрема, мають бути розглянуті законопроєкт про засади державної антикорупційної політики в Україні на 2014-2017 роки, а також президентський законопроект про систему спеціально повноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Також парламентарі мають розглянути законопроекти про запобігання корупції та про внесення змін до кримінального та кримінального процесуального кодексів України щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини.